Вітаю, шановні краяни, в ефірі програма «Гість-студії». Сьогодні ми поговоримо про нещодавню стихію. Серед західних областей України Івано-Франківська область від негоди постраждала найбільше. Тому зараз підбиваються масштаби руйнування. Про повінь та підтримку держави ми поговоримо з народним депутатом України Зіновієм Мирославовичем Андрійовичем, який прийшов сьогодні до нас у студію. Вітаю вас. Доброго здоров'я, шановні краяни. Зіновій Мирославовичу, ви, напевно, об'їхали більшість населених пунктів, де вода наробила багато лиха. Що побачили? Наскільки великі масштаби цих руйнувань? Ну, хочу в першу чергу висловити слова підтримки, розуміючи про те, що на даний момент ми маємо не піддаватися паніці, і дуже важливий відповідальний момент – все зробити для того, щоб якнайскоріше ліквідувати наслідки повені. Якнайскоріше, я думаю, без підтримки з Державного резервного фонду нам це не вдасться. Це показало повінь 2008 року, коли була консолідована, згуртована робота громади, особливо органів місцевого самоврядування, виконавчої влади, представницької влади, обласної державної адміністрації з державними гілками влади. Якщо ми можемо, сьогодні хочемо порівняти 2008-2010 рік, то 2008-2020 рік, то ситуація у 2020 році в рази катастрофічна, ніж була в 2008 році. За виключенням декілька населених пунктів, яким практично цей паводок зробив ляпаса, ну так як по місті Надвірна. Якщо порівняти 2008 рік і 2020 рік, то я вважаю, я розумію, що по крупинках розібрали кожний населений пункт. Але якщо порівняти підтоплення 2008 року в місті Надвірна, я говорю за місто Надвірна, не в районі, і 2020 рік – це дві великі різниці. Тобто у 2020 році, дякуючи злагодженій роботі апарату міської ради, депутатському корпусі, райдержадміністрації районних рад, ми все зробили. Ми кожного року, і був чіткий графік виконання тих протиправодкових заходів, без додаткового фінансування. Бо не можна готуватися і рятувати під час повені людей, це обов'язок, але не можна будувати гідротехнічні споруди, робити руслорегулювальні роботи в день повені. В день повені треба рятувати людське життя. Ми це робили на випередження для того, щоб розуміючи про тяжкі, важкі наслідки. Так і сталося, що ця вся робота, робота любого представника влади завершується складними, тяжкими, надприродніми випробуваннями. Це й буревії, зрозуміло, форс-мажори, це снігопади. Я не говорю за підтоплення, які стали для нас хронічними, системними. І розуміємо, що зволікати не можна. Тим більше на даний момент всі заходи треба робити завчасно. Ну, ми почали говорити про Надвірну. Я розумію, що це для нас найближче і дуже болюче. Але багато людей зараз говорять, що повінь, яка пройшлася цього року, сталася цього року, вона є така, була ще у 1969 році, настільки сильна повінь. Давайте повернемося до області, візьмемо обласні масштаби. Якщо взяти масштаби області, регіону, то я б сказав, що це надзвичайна ситуація регіонального складу. До чого я це веду? Якщо взяти в цілому область, ситуація катастрофічна. Це Надвірнянський район, це Яремчанщина, Борочанщина, Рижнятівщина, Косівщина, Коломийщина, Верховинщина, Снятинщина. Це Галицький район. Всі практично райони постраждали, десь більше, але десь катастрофічно, в десятки раз жахливіше, ніж було у 2008 році, у межах області. Тому я прекрасно усвідомлюю, що таке підтоплення. Ми сьогодні на даний момент боремося з наслідками. До речі, повінь не счухає. По окремих населених пунктах вода стоїть, і ми розуміємо, що треба технічні засоби для того, щоб її звідти забрати, викачити. Але давайте, закон філософії говорить про наступне. Все в житті в порівнянні. Якщо йде розмова сьогодні про те, що підтопило городину і декілька закруток, банок у підвальному приміщенні, і давайте підтримаємо людей, які втратили дах над головою. Під час інтенсивної руйнації втратили автомобілі, втратили малі господарські споруди і залишилися без речей першої необхідності, без продуктів харчування, без ліків. Давайте сьогодні підтримуємо тих людей, де відрізані населені пункти, так як у Білих Ославах, в Чорному Потоці.
так у селищі міського типу, у Ланчині, де є загроза селевих сходів, відрізано селищами Поличині і Татарів. Дорога державного значення Львів-Мукачів. Давайте сьогодні станемо на захист тих людей, села Назовізів, Фітьків або Боричанський район, Забережжя, де практично один на один сільський селищний голова, інтенсивна громада, організовуючи толоки, рятували людське життя. Треба сьогодні розділяти об'єми підтоплення і об'єми тих скарг, які вже сьогодні лунають і, наприклад, листи направляють в органи місцевого самоврядування до виконавчої влади, коли буде так звана державна компенсація. Ніхто сьогодні просто так не буде з державного бюджету виділяти кошти. Я б, в першу чергу, хочу подякувати прем'єр-міністру, який знайшов можливість часу. Так сталося, що буквально ще у вівторок, піднявши це питання перед керівництвом обласної державної адміністрації, всі народні депутати-мажоритарники від групи МФО «Прикарпаття» вночі автомобілями мали їхати на зустріч прем'єр-міністру. Ми його переконали, щоб він приїхав саме до нас, розуміючи про природні катаклізми і про об'єми збитків. Дякуючи йому те, що він приїхав сюди і на свої очі побачив жахіття, які наробила повінь. Як ви вважаєте, де найбільше постраждали люди? Найбільше постраждали. Якщо ми говоримо у межах району, межах округу, я би хотів сказати так. На свої очі бачив практично, де фізично міг у денний час вічірний об'їхати, це селище міського типу Ланчин. Я на свої очі бачив і хочу підтримати громаду. І повірте, що від мене буде залежати. В частині фінансової підтримки, в частині державної підтримки я буду відкривати ногами двері у всі державні установи і вимагати для того, щоб справедливо ці кошти, які мають бути направлені, я говорю сьогодні про мають бути направлені, ці кошти будуть направлені з Державного резервного фонду. Бо треба сьогодні розділяти кошти, які будуть направлені для реагування і ліквідації наслідків повені на категорійність. Це допомога людям, які постраждали, які втратили майно, які втратили приватні домоволодіння і великі господарські споруди, чи малі господарські споруди. І треба думати про те, щоб як ми в подальшому через кошти з Державного резервного фонду могли відновити всю зруйновану інфраструктуру. Це мости, мостові переходи, це лінійні об'єкти, берегоукріплення і гідроспоруди, які недофінансовані хронічно були ще з 2008 року. Селище міського типу Ланчин, Білі Ослави, Чорний Потік, це селище Миколичин, це відрізана лавка у селі Федьків, які відрізали більше 200 домоволодінь. Це у Боричанському районі. Ну, практично не можна сьогодні розділяти, але саме більше постраждали це жителі вище наведених мною населених пунктів. Реальні збитки не можна зараз порахувати. Ще стоїть вода у руслах річки. Але коли ми побачили зруйнований в Білих Ославах міст на дорозі місцевого значення загального користування Яблуні-Делятин, ми розуміємо, що сьогодні потрібно оперативно, ми розуміємо, що ніхто за сьогодні не відновить міст. Але дякуючи громаді села Білі Ослави, розуміючи про те, що вони сьогодні також хочуть долучитися, я думаю, що ближніми днями, можливо, день-два, відновиться транспортне сполучення Білі Ослави, Чорні Ослави з дороги державного значення Львів-Мукачево. Тому головне сьогодні спокій і дотримати тих норм санітарних для того, щоб ми не наробили помилок. А перше, це в першу чергу, дякуючи прем'єр-міністру, вже в Надвірнянський район направлені додаткові загони ДСНС з інших областей, я знаю, з Львівської області. Це орієнтовно біля 30 чоловік, розділена частина залишилася в Ланчині, частина в Білій Ослави, для того, щоб ми розчищали завали, для того, щоб вода мала куди сходити і підтримали людей. Друге завдання – повністю комунікація і злагоджена робота органів місцевого самоврядування ОМС, з виконавчою владою, з обласною державною адміністрацією, для того, щоб комісійно, наголошую, комісійно актувати і обстежувати, для того, щоб ці всі обстеження лягли в реальний кошторис. Щоб
щоб не повторити помилки 2008 року. Якщо будуть реальні кошториси, йде розмова сьогодні, попередні підрахунки збитків, але я не згоден з цією сумою, і вчора на зустрічі комісії ТЕП і МНС, я задавав запитання і пропозиції прем'єр-міністру, що сьогодні тільки Надвірнянщина, Богородчанщина, орієнтовна Яремчанщина дали орієнтовні цифри, які після спаду води, коли вода зійде, можна комісійно обстежити і заактувати. По Надвірнянському районі це більше 300 мільйонів. Йде розмова про орієнтовно 500 мільйонів. Це перша сума, я наголошую, що це буде перша сума, де сьогодні дійсно засідає позачерговий уряд і буде вирішувати разом з бюджетним комітетом виділення цих коштів. Комісія ТЕП і ПНС, яка вчора відбулася, вона відбувалася разом з чотирма областями. Це Івано-Франківська, це Львівська, це Чернівецька і Тернопільська. То я веду до того, що попередні розрахунки, плюс біля 100 мільйонів – це додаткове фінансування на гідротехнічні споруди, які за останні 5 років не отримали жодної копійки з державного бюджету. Ну, чудес не буває. Сьогодні треба розвіяти міфи про те, що під час таких інтенсивних опадів та споруда, яка збудована якісно, добросовісно, я за кожний об'єкт, який у місті Надвірна, готовий особисто відповідати і гарантувати те, що якщо би запроцентувати і ті всі роботи, які зроблені методом народної будови, господарським методом, то повірте, з державного бюджету нам потрібно було не один десяток мільйонів гривень. Якщо ми працювали на випередженні, наприклад, зона відпочинку, якщо би ми кожного року по 300-500 тонн габариту не вкладали туди, повірте, зона відпочинку і міські озера, хоча є також сьогодні загроза, особливо жителів вулиці Набережної, Річної, вулиці Коновальця, біля вулиці Мазепи, який також річка Беріг Бистриці Надвірнянської, також піддався руйнації. І це черговий виклик для того, що берегоукріплені роботи не треба зупинятися на один рік. Але треба сказати громаді про кошти, які залучаються, а їх взагалі не залучалося. Якщо ми говоримо, які кошти можна залучати для руслорегулювальних або берегоукріплених робіт. Що таке руслорегулювальні роботи? По-перше, я вважаю, сама більша загроза для підтоплень полягає в наступному. Коли річка роздвоюється русла на 2-3-5 частин, ота яке на зоні відпочинку, є так звані острівці. Вони саме більше поживи там мають, вони виростають дуже інтенсивно. Саме вони несуть певну загрозу. Якщо б ми той той зелений острівець забрали з зони відпочинку, де роздвоюється річка Бистриця-Надвірнянська, вона б не зробила такої руйнації правого берегу ближче до озер. Так само у частині вулиці Набережної. Там є 5 розгалужень Бистриця-Надвірнянська. Але сьогодні ми говоримо, які законні акти, які нормативно-правові акти або закон дозволяє суб'єктам господарювання, працівникам комунальних служб зайти в русло річки. Неможливо зайти. Тому вже мною і колегами-депутатами від Прикарпаття, мажоритарниками, буде напрацьований найближчим часом законопроект, який дадуть можливість прозоро, відповідально, в межах діючого законодавства, дати можливість саме зроблення і проведення цих робіт. Це спасе, в першу чергу, наші міста і села від підтоплення, і друге, дасть можливість зробити більш проходимості наші річки. Річка Бистриця, Надвірнянська, Солотвинська, тим більше. Невеличкі річки, потічки, які саме збитки нанесли. У Ланчині, окрім річки Прут, вийшли з берегів дрібні потічки, які у спекотну погоду взагалі їх не видно. Тобто Надвірна є хорошим прикладом для інших населених пунктів, коли там від 2008 року проводилися там берегоукріплювальні роботи або інші? Не від того, що народний депутат з Надвірної, а я пояснюю на власному досвіді. Ось сьогодні можна багато описувати кошти, які залучалися на берегоукріплені роботи. По-перше, ці кошти у більшості випадків мали залучатися або з державного бюджету, якщо є програма, де ми сьогодні також будемо піднімати, або за кошти з обласного бюджету. В зв'язку з тим, що в місті Надвірна нема депутата обласної ради, а закріплені депутати з інших населених пунктів, які практично на даний момент ці кошти соцекономрозвитку саме залучають у свої населені пункти, то Надвірна практично була обділена таким додатковим фінансуванням.
виключно кошти міського бюджету. Більше того, кожного року, не чекаючи повені, я можу сьогодні чітко проаналізувати, що кожного року орієнтовно від 700 до 1000 тонн габариту було закладено у берега річки Бистриця над Мінцем. Цього зовсім недостатньо. Цього досить мало. Навіть дуже мало. Не досить мало, а дуже мало. Якщо говорити про повінь надвірні 23 липня 2008 року і повінь 23 червня 2020 року, то хочу сказати, я не побоюсь цього сказати, що надвірнянці отримали ляпаса разом з владою в частині підтоплень. Я хочу підтримати тих людей, які також понесли чималі майнові збитки, де особливо в прибережних вулицях, дорогах, Потічка під Замчі, річки Стримба, вулиця Шевченка, вулиця Вагелевича. Хочу підтримати людей. Але якщо навіть говоримо про те, вулиця Шашкевича, вулиця Вагелевича, вулиця Шевченка, скільки робіт було зроблено у 2008-2010 році, щоб не була ця повінь більш критична? Зрозуміло, відбулися підтоплення. Все, що могли, техніку, засоби, МНС, поліція, ми надавали допомоги. Або я розумію жителів вулиці Комунальна, жителів вулиці Польова, жителів вулиць так званого колишнього радгосного поля, де також після інтенсивних опадів, куди вода немає, куди діватися, також піддалися руйнації прибудинкові території, затопили підвальне приміщення. Для мене важливо, щоб ми сьогодні зробили певний аналіз і ті слабинки місця, там, де вода пройшла і знала так званих в лапках великі збитки. Вулиця Хмельницького. Дуже багато помешкань збудованих в охоронних зонах Почечка під Замчі. Я прекрасно усвідомлюю, що ці споруди побудовані 30-40 років тому. Але є ще вулиці такі, що на даний момент, де відсутня ливнева каналізація. Ми маємо прекрасно усвідомити, що це все підводиться до багатомільйонних, десятки мільйонів, а можливо сотень мільйонів гривень, які в бюджеті міста і району немає. Ну і заходи, які робилися до цього часу, я не то, що хочу поставити, наприклад, місто Надвірна, але я хочу сказати про регулярні заходи, спрямовані за допомогою малого і середнього бізнесу для руслорегувальних робіт. Повінь 2008 року, повінь 2010 року, повінь 2015 року. Між 8 і 10 роком ми заганяли гусеничну спецтехніку у річку Стримба. Якщо б ми не розчищали, не глублювали русло цих річок і не розкидали гравій на обабіч лівий і правий бік, повірте, наслідки повені 15-20 року були в рази більше. Якщо би Потічок під Замчі, якщо б ми за допомогою коштів, бюджету, невеликі кошти, але кликали малий і середній бізнес, просили про допомогу, хтось давав бетон, хтось давав техніку, комунальні служби давали робочу силу, наприклад, у міському парку. Я розумію, що січення і переріз річки Потічка під Замчі не дозволяє за декілька годин пропустити місячний об'єм паводків, дощів, які випали за останні два дня. Навіть в країнах розвинутих Східної і Західної Європи, в Чехії, в Боснії і Герцеговини, в Голландії, де річки виходять Польщі з берегів, вони також піддають руйнації всі населені пункти. Я до чого це веду? Я веду до того, що всі населені пункти були по-різному готові до цих паводків. Ми сьогодні боремося, я повторюю, з наслідками, не з причиною. Якщо хтось мав в бюджеті кошти частково, хоч мізер, залучав інші структури, які розуміли, що на громадських засадах допомагали, щоб врятувати місто. Якщо це регулярно робити, і наслідки будуть менш плачевні. Тобто до такого лиха треба готуватися заздалегідь? Сани готувати потрібно літо, але все рівно потрібна ще комплексна державна програма. Скажіть, будь ласка, повінь 2008 року. Підтоплення від бази УБР, так званої, до Боричанського моста. Виготовлена була проєктно-кошторисна документація. Фінансування – це десятки мільйонів гривень. У мене в руках довідка по місту Надвірна. Даруйте, ідучи, бо часу не було, ідучи на ефір, підготував ті матеріали. Думав, що не буду відновлювати пам'ять 2008 року, але ніколи не кажи ніколи. Ось є довідка по підтопленню міста Надвірна 2020 року. Бо все в житті в порівнянні. Ось є довідка по підтопленнях
2008 року. Скільки аркушів паперу і пооб'єктно? Це один том і другий том. Просто до чого я веду? Я веду до того, що практично за 12 років спільними зусиллями, дякуючи депутатам міської ради, всіх скликань, дякуючи злагодженій роботі, дякуючи великим підприємствам, Нафтохіміку Прикарпаття, НГО «Надвірна Нафтогаз», Надвірнянському «Інтерплиту», «Свіспан Лімітед», Держлісгоспу, ми кожного року складали лепту для того, щоб відновити. Так, сьогодні є виклики укріплення берегів правого берега річки Бистриця Надвірнянська. Ми же озерами у бік вулиці Набережної. Вже сьогодні, я думаю, по проєктну кошторисну документацію і фінансування 5-10 мільйонів, там не сума для фінансування, це десятки мільйонів гривень. Але ми маємо піднімати це питання на всіх етапах. Неодноразово на сесії Верховної Ради, з трибуни, з місця, випереджаючи процес, розуміючи, що кожного року інтенсивні великі опади, практично квітень, травень, червень, наносять великі збитки. Тому я думаю, що важливо зробити чіткий аналіз цього, що відбувається зараз. Причини різні. Дивує, що інколи говорять, що органи державної влади не забезпечили, не допомогли. Я скажу свою суб'єктивну думку. Чому так відбувається? По-перше, ніхто сьогодні не може вплинути на те, що саме у такий відповідальний час випадають за 2 дні чуть не трьохмісячні норми опадів. Це перше. Друге. Наслідки. Як боротися? Ті всі водовідвідні канали, мережа ливневих каналізацій, мережа берегоукріплення потічків і річок, в даному випадку по місті Надвірна, потічок Підзамче і річка Стримба. І середня річка, чи мала річка, куди відноситься Бистриця Надвірнянська, це річка Бистриця. Якщо ми говоримо про великий об'єм, зрозуміло, що вода на своєму шляху руйнує там, де не зроблено, там не дороблено, там, де зроблено якісно. Я вважаю, що розуміючи людей, до яких відбулися підтоплення, розуміючи, що люди зараз б'ють у дзвони, щоб цього не повторилось, вже зроблені певні напрацювання. Але один з неважливих пунктів причин, я вважаю на даний момент, що ми маємо також. Якщо є будова, де є прилегла територія, потічок або річка, я розумію про те, що десь кожна людина має внести лепту, не чекаючи про те, що має хтось прийти з комунальних служб і розчистити. Я не говорю про засміченість. Ви подивіться, коли ми розчищали з вівторка на середу міст по вулиці Шевченка над річкою Стримба, десятки тонн сміття. Ну це сміття ніхто нам не звозить. Скидають люди, які проживають по периметру забудови своїх річок. Скажіть, будь ласка, коли розчищається річка Стримба чи Підзамче? Зрозуміло, були навіть випадки, коли люди самі не давали можливість пройти техніці для розчищення. Бо там по межах контуру стінок Підзамче і Стримби побудовані малі господарські споруди. Ми ж самі маємо визнати про те, що на даний момент маємо все зробити для того, щоб якомога більше дати проходимість води. Ну і на мою переконливу думку, що хронічне системне недофінансування об'єктів 2008 року. Практично Надвірнянщина, якщо розділяти допомогу людям, перша, друга і третя категорія, то я розумію, що практично районна комісія все робила для того, щоб подати дані в обласну державну адміністрацію, отримати людям, надати допомогу. Це правильно, людей треба підтримати. Але не було враховано пропозиції в відновленій вартості тих об'єктів. Дамб, гідроспоруд, під'їзних шляхів і лінійних об'єктів, які були зруйновані. Це лягло все на руки місцевого самоврядування. Я наведу такий приклад. Міст на зоні відпочинку. Ми гарно подорожуємо, прогулюємося, фотографуємося, приходимо на той міст. І дякуючи Господу Богу, що він вже пройшов такі важкі випробування різними природніми катаклізмами. Він вистояв. Він вистояв, але я згадую 2008-2009 рік, коли сума вартості, кошторисної вартості відновлення цього моста сягала більше 4 мільйонів гривень. Знаєте, громаді, людям кожного року треба відновлювати і говорити про ті речі, якщо б ми не включилися в процес народної будови, того моста б до цього часу не було. Я думаю, що це треба регулярно повторювати.
Бо, на мою думку, важливо не сам процес, а сам результат. І коли ми говоримо про те, і коли ми керівництво обласної державної адміністрації не переконали і не отримали коштів з державного бюджету, більше того, розпорядником коштів було управління капітального будівництва облдержадміністрації, певна сума, по-моєму, по пам'яті 150 тисяч було виділено на цей міст. І, згадую, були встановлені блоки, які після повені в 2010 році вода забрала. Так от, ми дали чіткий аналіз, ми зібрали депутатів, ми зібрали фахівців, спеціалістів, сказали, ми любою ціною, людською, мінімально фінансовою маємо відновити цей міст. І зрозуміло, що ми відновили правий рік Бистриці над Вернянською, більше 40 метрів відвоювали у Бистриці, так говорять такими словами, і відновили 60 метрів, побудували нового моста. Так. Він, можливо, не побудований з бетонних плит. Так, він можливо, але сьогодні ми все зробили для того, за допомогою обсадних бурових труб, за допомогою залізнодорожних платформ, за мінімальні кошти з міського бюджету, за допомогою Держлісгоспу, який видав більше 15 кубів обрізного матеріалу. Більше того, підприємцем Турівим було побудовано потужну підпірну стінку бетонну. І кожного року ми то місце укріпляємо, саме слабе місце. Якщо кожного року по камінчику, по машині, каменю закладати у всі об'єкти, повірте, повінь не страшна. Тому на даний момент я вважаю, що треба працювати якомога злагодніше на випередження. Ну і самий важливий момент, користуючись те, що я сьогодні в студії. Не так важливо, хто приїжджає з органів державної влади, але для нас було важливо першим обособам держави показати критичність і катастрофічність підтоплень не тільки Надвірнянського району, а всієї Івано-Франківської області. Скільки переконати державних мужів про те, щоб на рівні держави ми відбулося фінансування. Відбулося фінансування. Сума 500 мільйонів на перший транш, вона дає можливість нам розпочати процес відновлення. Але хочу заспокоїти людей. Все, що в моїх силах, все, що буде фінансуватися з державного бюджету, я думаю, буде закладено у постанови. Ми маємо, в першу чергу, підтримати людей, які втратили майно, які втратили дах над головою. Ми маємо з розумінням поставитись до тих людей, де підтопило городину і підтопили речі повсякденного вжитку. Але ми маємо на даний момент зробити саме важливе. Не чекаючи комісії, заактувати. Якщо прийде комісія депутатського корпусу, прохання актувати ті речі, які дійсно потребують, коли будуть визначені правила гри. Сьогодні ще правил гри не визначено. Тому ми маємо розділяти захист тих всіх споруд, які зруйнувала повінь, які були недобудовані, які були зроблені неякісно, тобто мости, транспортні сполучення, під'їзні шляхи, вся інфраструктура, яка є. І ми маємо сьогодні подумати про ту категорійність і критичність тих людей, які по-різному постраждали. Тому прохання до органів місцевого самоврядування, до ОМС, до виконавчої влади створити комісії і буквально з двору у двір, не дивлячись, чи субота, чи неділя, актувати спільно, бо вода зійде, доказувати доказову базу про те, що мене зруйнувало, буде максимум відмітка на фундаменті або на фасаді власного помешкання. Сьогодні тих людей, які постраждали, найбільше цікавить, коли держава допоможе, власне, їм. Сьогодні позачергове засідання уряду, координація буде виключно за профільними департаментами обласної державної адміністрації. Хочу, в першу чергу, заспокоїти людей. Зрозуміло, що сьогодні ніхто не буде будувати дамби, поки вода в руслах річки. Але повірте, все, що в моїх силах, донести думку, яку я доношу, незалежно від статусу, все буду робити для того, щоб мене почули. Повірте, все робиться для того, щоб я більше переконаний, що кошти будуть. Для мене важливо, щоб сьогодні громада округу зрозуміла про правила гри, про законні акти, щоб сьогодні не актувалося, що у підвальному приміщенні затопило картоплю або інші речі першої необхідності. Зрозуміло, що і ці речі треба робити, але фінансуватися в першу чергу будуть ті критичні місця, ті сільські громади, які саме більше постраждали. Люди, які лишилися без даху над головою. Так, без даху. Я бачу, ви маєте світлини. Ой, знаєте, я дуже важко це коментувати. Я думаю, що я промовчу, бо біля Ослави
довідка по Білих Ославах. Ну, зруйновані два будинки. Зруйновані два будинки. Під загрозу СУВу 11 будинків. Знищено 4 транспортні засоби. Берукріплення зруйновані 2008-2015 років. Ось є світлини. 10 кілометрів зруйнованих доріг. Затоплений корпус школи біля Ослави. Зруйновано, і саме головне, що відрізане село, два моста. Тут. Це тільки по Білих Ославах? Це тільки по Білих Ославах. Усі міста. Це зруйнована оселя, де практично кут даної будівлі висить в повітрі. Ситуація складна, ситуація крикуща. Важко просто людині усвідомлювати, наскільки стихія зруйнувала те, що люди роками старали, будували будинки, і в одну мить вода все забрала, зруйнувала. Уланчині. Повертаємося до Ланчина. Там, за словами голови ОТГ, було відірвано від світу 1300 людей. 400... Більше півтора тисячі. Більше півтора тисячі, так. 402 будинки постраждало. Дивіться, повертаюся, дуже важко говорити. Повертаюся до населених пунктів, які саме більше постраждали. Я думаю, дуже важливо сьогодні, підтримуючи людей, розуміючи, що є додатковий людський ресурс, вчасно людям допомогти речами першої необхідності і все зробити для того, щоб люди розуміли, що їх не залишить один на один з проблемами. І подальшому ця допомога дійде до них. Дуже багато залежить від злагодженої роботи голови ОТГ, депутатів і виваженої розсудливої думки тих людей, які реально оцінюють збитки. Розуміючи, що сьогодні є завалені, сьогодні є затори, чималі об'єми скупчення всього, що несе силовий потік, сьогодні важко порахувати збитків. Але зі слів прем'єр-міністра, наголошую, зі слів прем'єр-міністра, безпосередньо будучи там, з представниками інших відповідних служб, ДСНС, Національної поліції, паном Чечоткіним і Аваковим, я думаю, що люди, я переконаний, ми не дамо спокою прем'єр-міністру і профільним міністерствам в зв'язку з тими словами підтримки і зобов'язання фінансового забезпечення, які вони висловили у селищі міського типу, селищі ОТГ Ланчина. Я думаю, що будемо бити всі дзвони, що ми робили до цього часу, і все робити для того, щоб підтримати людей і люди, які мають отримати саме ті кошти для відновлення своїх домоволодінь і малих господарських споруд. Нагадаю нашим телеглядачам, гостем нашої студії був народний депутат України Зіновій Мирославович Андрійович. І говорили ми про нещодавню повінь, яка принесла багато лиха. Будемо закінчувати програму. На все добре вам. Я на завершення скажу, даруйте. Практично кожний населений пункт по-різному постраждав. І за Ремчанщину, і за Коломийщину, і за Боричанщину. Де є 24/7, вільна година, ми завжди саме приїжджаємо в то місце для того, щоб бачити, актувати. Але не від того, хто з більших мужів приїде на місце. Прохання на місцях, я вкотре звертаюся, прохання до міських голів міста Яремча, виконуючи обов'язки міста Надвірної, до голови селищної ради Борочан, до голів об'єднаних територіальних громад. Є чіткий покроковий аналіз, крок для того, щоб ми актували комісійно речі, ті збитки, яка принесла повінь. Вчора прем'єр-міністр
Я його переконав, щоб під'їхати біля Ослави, розуміючи про те, що був відеозв'язок з головами обласних державних адміністрацій. Він, розуміє, свідомлює, показавши йому ці світлини білих Ослав, він зрозумів, що така ситуація в Куланщині є всіх населених пунктів, які саме під час руйнації повені саме постраждав. Тому звертаюся до органів місцевої влади, райдержадміністрації. Практично сьогодні ви переходите в час 24/7, режим нон-стоп. Актування не потрібно буде за тиждень, за два. Актування потрібно сьогодні, комісійно. В першу чергу до тих людей переконатися, що є речі першої необхідності, є продукти харчування, ліки, транспортне сполучення, відповідні державні структури, підрозділи для того, щоб забезпечити край необхідні одиноких людей. Сьогодні, напевне, я більш ніж переконаний, не напевне, є велика потреба в питній воді, особливо в гірських населених пунктів округу, там, де відрізані від ознак цивілізації, тому звертаюся до вас. Якщо є така нагальна потреба, продукти харчування, питна вода, саме інформувати мене, інформувати органів місцевої влади, бо на даний момент та комісія, яка буде обстежувати, актувати реальні збитки, зрозуміло, що вона буде бачити про крайні речі першої необхідності, які потрібно для вчасної ліквідації. Тому, розуміючи ситуацію, яка склалась, вона непроста, але будемо по кроку робити для того, щоб забезпечити, зберегти людське життя і якомога більше, якомога критичніше, об'ємніше донести думку до керівництва держави про отримання тої допомоги, яка буде направлена для того, щоб спасти людське здоров'я, людське життя і відновити ту інфраструктуру, яка саме більше постраждала. Хай щастить! Нагадаю нашим телеглядачам, гостем студії був народний депутат України Зіновій Мирославович Андрійович. На все добре. Всього доброго.